Вітаю, народ. Давно не було відео на каналі, щоб місце не пропадало, як то кажуть, і час не витрачати. Хочу зробити невеличкий огляд свого лоадауду, як то кажуть, там по снарязі трохи, тим паче, що в мене ще не було таких відосів. І сьогодні, як то кажуть, наступна реінкарнація моєї плотоноски, тому що кілька варіантів вже перепробував, не всі мені підходять. І так коротенько хочу пробігтись по тому, що є. Так, багато скаже, хто скаже, що це там страйкбол, айрсофт і так далі. Тому що фірма Condor, вона для страйкбола часто робила. Ну, така плитоноска. Зараз стоять металокерамічні плити всередині по вазі. Мабуть, саме легше на даний момент, що є. Я ось майже без напруження її піднімаю. Причому, як бачите, вона вся на таких на швидких скидах зроблена. У мене так коротенько, давайте пробіжимося, що я сюди начепляв. Тут, як бачите, система моля така лазер-кут зроблена. Тут всередині на липучості є ще карманчик, кишенька така всередині, але буває, можна вставляти такий зіпер невеличкий сюди, щоб, як то кажуть, було щось класти, але воно незручне, чесно кажучи, хоча місце ще є, плита доволі товста, там така майже 3 см. Як бачите, тут у мене місце під оцю камеру, яку я зараз знімаю, тобто вона весь час вперед якби стоїть, ну можна там шевелити, всякі такі. Проведений зразу кабель до павербанка, який у мене тут стоїть. Ну тут місце є, бачите, можна два павербанка поставити. Це підсумки я переставив, які в мене з самого початку були. І хоч вони страйкбольні, там якісь Warrior Assault System, але вони мені більше всього подобаються, тому що є, наприклад, отакі пластикові у мене ще, але це, бачите, вони для ремня. Окремо трохи для Battle Belt. До речі, кому буде цікаво, ви напишіть, можливо, так потихеньку, пізніше все покажу по кожному окремо. Там Battle Belt, шолом мені, до речі, підігнали знайомі. Іван, дякую. Від Ahold Tech, здається. Ну, таке форма трошки тут, бойові сорочки лежать. Але повернемось до плитоноски. Як бачите, Condor розмір L у Coyote. Тут ці штуки 3D-сітка і ці, як вони називаються, бафери. Такою під 3D-сіткою на липучці все це. Бокові камербенди теж лазер-кут. І всередині, як бачите, тут на липучці кишенька. До речі, я зразу не побачив. Я намагався зробити розпаковку, але щось пішло не так. Коротше кажучи, я її не викладав. Трошки прихворів. От. Не викладав розпаковку. І я тоді не побачив, що мені, до речі, прислали для цієї плитоноски боковий захист такий. А він в мене ось тут лежить. Бачите, я зразу, до речі, поставив цей на молі теж ззаді вдів таку штуку. Так, давайте спробую дістати ось такий боковий захист. От, від Spartan Armor. І, до речі, на минулій плитоносці я показував, у мене теж там плити були, але вони доволі важкі. От, тому я поки що поставив ці, що стоять металокераміку, видали нам в частині. От, і вони гнуті, вони дуже класно охоплюють тіло, тим паче, що моє тіло таке специфічне. От, мені не все зручно. От, 3А боковий захист, доволі товстий, майже сантиметр. Бачите, які вони влазять сюди по ширині. Можна поставити, але я поки що, зразу поставив, потім зняв, тому що, тут сітка. От, зараз, щоб тільце дихало, як то кажуть, поки жарко, літо ще. І так воно все це виглядає. Доволі швидке скидання. Ну, я сюди ножик для порізки ковбаски причепив, сховав під низ, бо зразу сюди намотав, воно не дуже зручно. Через те, що тут стоїть система швидкого скидання, зазвичай я тут ставив собі ще додаткові підсумки, але зараз їх нема, і з боків я зразу поставив, все познімав, тому що незручно. Так можна руки просто ставити по бокам, і воно доволі зручно. Сюди я примотав ножик, прямо як бачите, ножни до цієї системи швидкого скидання. І коли вона закрита, отаким чином, воно нічого не заважає, і він ніж отут отак знаходиться, більш-менш нормально все. Система доволі швидко працює. Так, це проводок для камери. Я вже показував. Так, на підзарядку.
Доволі все швидко працює, як бачите. От, отут система трошки інша. Мені, до речі, теж її присилали з Штатів. От, а тут ось я віддав побратиму, сюди йому поставив, бачите. От у нього тут стоїть ця система швидкого скидання. Я переставив, вона просто на липучку знизу ставиться, липне. Ось вона. Отака от. А тут трошки відрізняється, бачите, більш вона продвинута і легше якби вставляти. Мені більш подобається, до речі. Але вона намертво сюди пришита, і тут ця нижня частина, клапан не піднімається, до нього зразу підсумки вішаються таким чином. Тут теж, бачите, 3D-сітка, всередині плита. Я плиту зараз не буду показувати, щоб час не витрачати. Ну і всередині так воно все виглядає. Доволі прикольно. Доволі легка штука, як бачите, я тримаю на пальцях взагалі. Коротше кажучи, прикольно, прикольно. І от такий от. Кому цікаво, я не пам'ятаю, вже казав. Кому буде цікаво, пишіть, ось теж кондоровський Battle Belt. До речі, такий він тоненький, але як бачите, на ньому стоять підсумки, як кобура, медичка, утилітарка. От, шолом поставив, такі рейки я переставив. От, за шолом Івану дякую, за цираску і м'який захист Юрі. Просто респекти, ще з Штатів приїхало, люди передавали там через Європу, як могли, всі, як то кажуть, всьому ланцюжку, хто передавав. Величезний респект, хлопці, дівчата, дуже дякую. Ну і коротше кажучи, на жаль, за це все, що от люди мені просто в борг це все якби дають. Ну, я не думаю, що вони мені як блогеру, не люблю назву блогер, дають, а просто справжні друзі і намагаються допомогти, тому що я там, як багато хто скаже, завжди плачу, що мені там щось не вистачає. Люди просто помогли, сказали, потім якось віддаси. Але це я до того підвожу, хто хоче допомогти мені швидше розплатитися за весь цей скарб, як то кажуть, ну, посилання будуть на картки, там, на донати, все під відео. Плюс можна стати спонсором мого каналу на Патреоні і спонсором на Ютубі. Хто хоче, підписуйтесь, там небагато. Буду по можливості намагатись відео частіше випускати, хоча, хто знає, я зараз у ЗСУ. От, і тому зараз виїхати навіть просто постріляти не так легко, як хотілося би. Але будемо щось намагатись. Тим паче є що показати. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, діліться. Це буде Україна. Всім щасливо. Бувайте.